Власне, про це давайте, пане Максиме, поговоримо. 28 програм. А, треба зазначити, що економічних в першу чергу було підписано на зустрічі. Останні Лукашенка і Путіна. Багато хто говорить про те, чи є це вже повноцінний аншлюс, чи є це вже повноцінне поглинання Росією і Білоруси. Утім а, Лукашенко б'є себе в груди і каже, що Білорусь продовжує залишатися країною суверенною і незалежною. А це отакий от меседж від Лукашенка на Білорусі. В першу чергу адресований, які. Очевидно, не дуже хотіли би віддавати свою незалежність, але все таки економічні переваги вони очевидні, ті, які підписані. Це єдина ціна і платіжна система. Безумовно, економічно для Білорусі ця історія вигідна. Однозначно, я думаю, що Лукашенко розуміє ситуацію, якою вона є наразі складною, особливо для нього. Але це ситуація без виходів однозначно. Оскільки за останні, скажімо, півроку за останній рік, особливо з моменту виборів, ну скажімо, таких нелегальних, нелегітимних абсолютно в Білорусі, він став, мабуть, останнім диктатором да Європи, як його зараз почали називати. Це та людина, яка втратила будь-яку легітимні всередині держави і підтримку, яка може спирати. За для утримання влади виключно на військовий ресурс, на військову силу, яка залишилась на його боці в Білорусі, і розуміючи, що він повністю ізольований від зовнішнього світу, що ні про економічну якусь співпрацю мови не може йти, ні про політичні якісь поблажки, скажімо, ні якусь допомогу з боку Європи, так і в умовах, коли економічна криза вона лише посилюється, оскільки ми прекрасно з вами бачили, як після виборчої кампанії, коли були найбільші заворушення, Лукашенко як представник завжди казав, що я людина. З народу, як людина, яка опиралась на пролетаріатників на працівників. Казав, да Та от і він приходив на заводи, е які машини виготовляли там чи трактори. Так, тобто, це зазвичай той електорат, який голосував за нього беззаперечно. Він там мав підтримку в 95 і більше голосів, які йому сказали у ході просто, і після цього розуміючи, що е опиратися на щось немає можливостей, економічно якось утримуватися за рахунок, хоча б виробництва також не вдається. Е санкції, які наклали проти калійних до. Обрив проти решт сфер економічної діяльності, вони також доволі сильно впливають, і можливості отримати підтримку і залишитися незрозуміло, до речі, на який проміжок, але залишитися в кріслі самозваного президента Білорусі є можливість лише за рахунок Росії. Росія це прекрасно розуміла, і під час усіх речей, які здійснювались в Білорусі з посадкою літака Протасевича із розгоном силовим мітингів, які відбувались, сидів Путін у Кремлі, однозначно потирав руки, і радів тому, що він втратив статус ось цього. Головного авторитарного лідера, і що mm -hmm. тепер він е, зробив із Лукашенка повну свою маріонетку і підписуючи ці домовленості, даючи коментарі, це таке безнадій сподіваюся, за Олесою Українкою, що казав Лукашенко, що ніхто нікого не поглинає. До речі, хтось із політичних глядачів українських звернув увагу на відео, коли говорив речі. Ось цій Лукашенко, що нас ніхто не поглинув на вираз обличчя Путіна. Він ледве не засміявся просто в цей момент, тому що все зрозуміло. Якщо ми Навіть кажемо на про... трибуні, не було герба білоруського звернула вагону на таку деталь, все обставили дуже чітко, все було зрозуміло. 28 пунктів. Більшість з них економічного характеру. Ну економічні це спільна економічна зона, це уніфікація якоїсь там грошової системи. Та ми... не перше по ціні, яка абсолютно прийнятна для білору ну, для Білорусі. Та це не така ціна, за якою Росія продає своє блакитне у всьому світу. Так, да, на, на зовнішній ринок. Що стосується спільного боротьби, оборонного простору, ну це це той момент, якого Лукашенко намагався уникати. Багатьма це виклик для нас. Ми зараз про це окремо будемо Так, говорити. І от власне цей момент він також е, сприяє лише тому, що залежність від Росії і від Путіна, зокрема, вона посилюватиметься. А якщо ще накласти на ось цей весь аспект, той момент, що е, ну скажімо, Росія не була дуже задоволеною Лукашенком протягом останніх років. Вони відверто спілкувалися про те, що є інтереси в Росії інші, і ось така е, багатовекторність Лукашенка. Яку він демонстрував раніше, вона дратувала відверто е, Кремль. і тому я переконаний в тому, що ось це поглинання, якщо воно не відбувалося ще формально, скажімо, в законодавчому форматі, що це єдина держава, але воно за всіма іншими показниками відбулося, і те, що надалі е, Лукашенко буде, скажімо, мати можливість жити принаймні, лише за умови доброї волі з Росії, виконання повністю всіх обов'язків. Це це доконаний факт, і це прекрасно розуміє Лукашенко. Можливо, між ними була. Досягнута якась домовленість про ненапад так з боку mm -hmm. Росії на лідера фактично невизнаного Білорусі, що він залишиться живим чи зможе кудись виїхати в потрібний момент. Але те, що Росія, яка йшла до цього моменту дуже довго, про об'єднання досі ж в голові в Путіна однозначно ідея про воз'єднання СРСР залишається. І От Білорусь стала однією з перших країн, яка піддалася фактично на цей виклик. Давайте поговоримо все таки про військову частину оборону, окрім того. Що там буде економічно-фінансова підтримка? Там ще й буде серйозна історія з перекиданням а, і забезпеченням а, зброї а, військових баз Білорусі, і фактично можливе розміщення російських військових баз на території Білорусі. Я нагадаю, що ми маємо величезний кордон з а, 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 Білорусією. Ну і тут розпочинаються спільні навчання а, а, захід 2021 де буде демонстрація не лише військової міці технічної, а а, власне, фізичної зокрема там ціла легенда вигадана про те, що ж це таке відбувається. Тут нам до чого приготуватися чи варто нам зараз посилити свої оборонні частини саме на цих позиціях, враховуючи історію з навчаннями? Ну і оцим аншлюсом? мова йшла про це значно раніше. Що от коли Росія почала стягувати до кордонів mm -hmm. своїх із Україною? Тоді ж чимало політиків українських казали про необхідність забезпечення якоїсь обороноздатності на. Кордоні з Білорусю. От після підписання цих угод однозначно ми повинні бути ну знаєте активно зосереджені на цьому питанні. І те, що у нас дійсно розширився кордон потенційного конфлікту, і що чимало нових областей стали в зоні ризику, це ставить величезні виклики перед українською державою. Ну подейкують, що потрібно приймати законопроект про територіальну оборону, аби можна було Давно в оперативні вже. та Ще оперативні ви строки. Ви Забезпечити е, безпеку на, на кордонах, і що це мало би бути зараз пріоритетом. Оскільки ми знаємо, що і з тією залежності знову ж повернувся до е, Лукашенка, яку він має зараз від Росії. Я думаю, що він буде згоден на будь-що йому просто немає чого втрачати. Ну він розуміє, що повернутися до якоїсь легальної політики е, західного штибу йому не вдасться. Те, що його не визнала фактично жодна із європейських держав, з якою можна було би комунікувати. Е, третій момент, що з Україною побили. Горщики, причому доволі серйозно, і в питаннях експортних, якихось і в політичних зараз не рукопожатними є. Та фактично, президент Білорусі, що фактично комунікація виключена. Це також проблема, тому о, яким міг би бути вихід насправді Україні, аби хоча б згладити ось цю ситуацію і мінімізувати ці ризики, якщо і не спілкуватися із Лукашенко, як невизнаним е президентом, mm -hmm. є ще й багато інших посадових осіб, зокрема міністр закордонних справ, міністр оборони їхній от на цьому рівні низовому. Урядовому можна було б вести якусь комунікацію і домовлятися, якщо ви слухали оцей великий розговор Лукашенка зі своїм, нібито народом з величезною кількістю журналістів, які були там присутні, то там зокрема можна було зрозуміти, що саме проголошений президент країни не дуже задоволений, тим, що Україна однією з перших вела санкції по авіапростору, тоді коли посадили літак з Протасевичем. А сьогодні в контексті. Цієї інтеграції Білорусі з Росією, так підписання цих угод всі говорять в українському експертному середовищі про те, що не варто би нам подумати про те, що послідовною має бути наша політика, і в принципі піти на блокаду якихось економічних стосунків і торгівельних, навіть так, наскільки це необхідно зробити, розірвати і дипломатичні відносини? У нас дуже багато угод, їх понад 300, чи не треба бігти зараз попереду потяга? Можливо, це зараз не дуже нам потрібно. що стосується рішення по закриттю авіапростору, так і з мені видається, це було дуже своєчасно, і це насправді показало навіть якийсь приклад для європейських країн, які вслідом почали закривати, почали про це говорити і відповідні голосування проводити. Що стосується економічних питань, ну в першу чергу Білорусь зосередила увагу на тому, що потрібно блокуватися. Вони ж вели спеціальне ліцензування українських то товарів, які експортуються але до Але це відбулось але, після блокування на але це частина ще питання. Інше питання це те, скільки товарів білоруських в Україні наскільки е ми залежить і, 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 і скільки ми так повинні розраховувати на те, що ми залежимо в певній мірі від сировини від продукції білоруської. Вони Тому нам бітом перекриють тут, ми чим будемо асфальт. Тут, будувати? Тут питання дуже І Це чергова політична розтяжка, на якій опиняється слід за слідом українська влада. Де так, того що з одного боку ми е, за демократію, ми за те, аби ставити е, там іноземних лідерів е, незаконних на своє місце і показувати їм, що ми не погоджуємося з цим. Це така якась формальна складова цінність та вона може залишатися. Але що стосується економічних аспектів, що стосується нашої залежності від тієї країни, ну тут треба, треба кілька разів подумати, тому що ми вже ну наробили чимало помилок в економічній сфері і до цього, так і та ситуація економічна, яку ми маємо наразі, вона абсолютно не. Є позитивною дефіцит бюджету лише зростає від року в рік, тому втратити цього партнера, хоча б на економічному рівні, було би величезною помилкою для нас. Тому має бути обґрунтована політика. Так, ми не маємо рухатися в усіх аспектах лише з відчуття якоїсь. Якоїсь знаєте, повинності голосувати так чи інакше і ставати в один ряд там із європейськими країнами. Але Коли стосується наших економічних інтересів і виживання українських громадян, тут потрібно кілька разів подумати можливо, якось ці гострі кути злагодз. Обійти ну, обійти, але наскільки буде справедливим, до прикладу, якщо вже йти на повне розірвання і дипвідносин, економічних відносин, враховуючи те, що з Росією ми продовжуємо торгувати. А у нас продовжується також залишатися нерозірваними величезна кількість різного штибу договорів, враховуючи, що не Білорусь е, є країною агресоркою, а та росія. про Росії проблеми з Росією набагато більше, так і ми пам'ятаємо історію про Свинарчуків, коли закуповували і деталі військові, так і що в нас зараз торгівля йде повним ходом і. Що газ ми там, хоч ви купуємо з Європи, ну це ж російський, російський газ. Всі про це прекрасно знають. Тому це буде якісь неспівмірні санкції по відношенню до інших держав. Звичайно, ми повинні відстоювати свої інтереси, але знаючи, що у нас е, майже тисяча кілометрів кордону із Білорусі, ми повинні зважати на цей фактор як на один із основних, і знаючи, що настільки непослідовний, неоднозначний е, є наш цей сусід, Білорусі, то ми повинні ну, зважати на це і повинні робити якісь розумні, якісь далекоглядні які допоможуть нам убезпечити свою як мінімум територію, ну власне давайте рухатися далі. Будемо стежити за тим, як будуть розвиватися відносини україно білоруський і що принципово важливо російсько-білоруські, так ну і чим а, м, завершиться, як проходитимуть оці ці спільні військові навчання? Захід 2021. Ми поки пройдемо до ще однієї, теми, поговоримо про новоутворений. Черговий безпековий орган в Україні про бюро економічної безпеки власне.